Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. Дякую за те, що перейшли до цього відео, знаходитесь разом з нами, прийшли на своє господарство, де й будемо зараз потихеньку працювати. У нас сьогодні з самого ранку трішечки посипає дощик, але то дуже-дуже добре, якраз от він в дуже вчасний період прийшов на нашу землю. Значить, товариство, хочу попросити всіх вас, будь ласка, підтримайте українськомовний контент, вподобайку і напишіть нам коментар. Для нас це дуже і дуже важливо. Сьогодні ми разом з вами не застали прийом їжі, сьогодні тиха година. Ну а тепер абсолютно звична справа. Наша малеча займається споживанням такого смачного поживного молочка. Друзі, ще одне питання, яке хлопці регулярно ставлять, і якраз от воно в принципі в концепції утримання свиноматок і вирощування якраз от поросяток, який підрозуміває замкнутий цикл, тобто свиноматки на господарстві і та сама відгодівля, оці от питання в принципі вони досить такі природні. Перше питання стосується того, чи обрізаю я ікла поросяткам чи ні. І друге, чи знову ж таки потрібно купірувати хвостики, навіщо це робити, який в цьому сенс. Значить, що стосується обрізання так називаємих ікол або ж зубок наших поросят. Роблю це в обов'язковому порядку і в принципі це процедура, яку я би вам також обов'язково рекомендував проводити на своїх господарствах, тому що від неї можна так сказати тільки плюси ми отримуємо, ну і відповідно ваша свинка, яку ви утримуєте на своєму господарстві. Я неодноразово говорив, що родовий процес – це, можна так сказати, в якійсь мірі навіть операція для свиноматки. Дуже нелегкий процес, відбувається викид гормонів, ну і так як будь-яка свинка – це індивідуальність, організм у різних свинок реагує по-різному, ну і відповідно чутливість у наших свинок різна. Ну і відповідно наші поросятка в момент, коли вони виборюються місце під сонцем, тобто під вименем, і розбирають якраз от соски, вони зачасту дуже сильно б'ються, якраз от чим себе в першу чергу ранять за допомогою своїх гострих неначе лезо зубок. Ну і друге, що саме найбільш негативне, ранять соски якраз самої свинки, що в послідуючому може призводити до дуже негативних наслідків. Це та сама агресія у відношенні до поросяток або ж відмова годівлі поросяток, таке також буває. Отже, після того як у нас завершується родовий процес, опорос, в той же самий день, абсолютно без різниці, це день, ранок, вечір, ніч, плацента виходить, я бачу, що родовий процес повністю закінчується, і я відразу ж обрізаю зубки. Робив це такими звичайними щипчиками, вони гарні, якісні, в принципі, дуже-дуже ефективні. Зараз використовую таку от спеціальну машинку для сточування ікол у новонароджених поросяток. Вона працює від звичайних 220 вольт, з дозатором, тобто можна оберти регулювати, є спеціальна насадочка, в пази якої вставляються ікла зверху і знизу, і опилюються буквально там за декілька секунд. Дуже зручно, класно, ефективно, але річ досить таки не дешева. Але, як я і говорив неодноразово, то тільки у диванних експертів все так просто, вкладати коштів нікуди не потрібно, все без ніякого зусилля виходить. В реалії зовсім по-іншому все працює. Свинарство – це та галузь, де абсолютно не можна, і я би так сказав, великим злочином є не рухатися в ногу із технологією, як би то не було складно, як би то не було нелегко, але навіть у наших сільських примітивних умовах потрібно йти до технологій, потрібно розвиватися і робити все від себе можливе, щоб якраз от галузь свинарства приносила нам задоволення, труд наш був якомога легший, ефективніший, ну і в принципі задоволений. В принципі, більш ефективніше застосування цієї спеціальної машинки для спилювання ікл, тому що
зубки спилюються рівномірно, не потрібно там до десни, можна так сказати, спилювати той же саме ікло, буквально декілька міліметрів, якраз от цю гостру частину потрібно спиляти для того, щоб якраз от коли поросятка смокче сосок, воно не впивалося оцим от іклом у сосок і ну, не відбувалося механічне пошкодження соска, що в послідуючому може призводити і до запальних процесів, до закриття молочного пакету. Ну, якраз от скусування ікол оцими от чіпчиками, яке я показував, воно менш ефективне за рахунок того, що ми, в принципі, механічним натисканням просто роздроблюємо зуб. І, в принципі, ну, якби, в якійсь мірі ми задачу свою виконуємо, але в будь-якому випадку зуб у нас подрібнюється. Нерідко у людей, які мають мало досвіду, вони ранять десну у поросяток, що, в принципі, призводить до потрапляння інфекцій, запальних процесів. Ну, і це, відповідно, дуже негативно впливає на ріст і розвиток поросятки. Тому, в принципі, обточування зубок за допомогою цієї спеціальної машинки, воно найбільш ефективне і найбільш щадяще для наших поросяток. Що стосується купіровочки хвостиків, тому що є як прихильники, так і люди, яким не дуже подобається оцей процес, але все ж таки, навіщо проводити оцю от купіровку, чи є взагалі ефективність від її проведення, чи б поросятка бігала із тим звичайним природнім хвостиком та нічого б з ним не було. Значить, декілька задач і цілей переслідують власники поросяток, які проводять купіровочку. Друзі, це перше, це антисанітарійні норми, тобто в ідеалі для максимального росту і максимальної ефективності утримання поросяток кастрування проводять якраз в період, коли вони ще знаходяться біля свиноматки, на 3-5 день, знову ж таки, в залежності від поросяток. Ну і якраз в той же самий період проводять купіровочку, щоб поросятко не терло хвостиком оті от ранки, які утворюються після кастрації, ну і таким чином не заносили туди інфекцію. Причина, через яку проводять купірування хвостиків, в момент, коли ми відлучаємо наших поросяток і садимо їх в станки, де відбувається взагалі відгодівельний і ну, догодівельний процес, відгодівельний процес, як хочете, так і називайте його. Якщо ми переслідуємо оці от норми, які підручники, можна так сказати, радять для ефективного свинарства, тобто ми садимо одну голову на 0,8 квадрата, ну, звичайно, при звичайній підлозі це доволі таки проблемно зробити, тому що, ну, ряд недоліків все-таки тут є, а якщо це щільова підлога, то абсолютно безпроблемно можна садити голову на 0,8 квадрата, так, як того і вимагає, можна так сказати, підручник, дослідження ті, які проведені на спеціальних підприємствах, технологами, спеціалістами. Ну, про це можна говорити, знову ж таки, дуже-дуже довго і дуже-дуже прискіпливо. Але якраз от для того, щоб в разі, якщо в наших поросяток виникатиме стрес, якраз от на фоні оцього от перенаселення, а таке буває і не тільки через перенаселення, через ну, не досить комфортні умови утримання, через не досить комфортні якраз от мікрокліматичні умови, через незбалансований корм, всі ці умови, звичайно, виникати можуть. Ну, якраз от для цього от і проводиться оця от купіровочка, тому що зачасту, коли у поросяток з'являється оцей стрес, вони починають гризти хвостики, починають гризти вушка. Ну, якраз от купіровування хвостиків, воно в певній мірі убезпечує поросятка, тому що, ну, оцим хвостиком, як ви бачите навіть на ваших екранах, як вони ними тинь-тинь тикають, шмиргають, ну, і таким чином набагато важче тому поросятку, яке хоче вкусити поросятко за хвостик, робити оце. Так, що так, друзі, зараз потрібно буде ще швиденько підсипати стартовий комбікорм для нашої малечі. Старт я ще
додатково проганяю через гранулятор і даємо якраз цей стартовий базовий комбікорм гранульований, але тим не менш, якраз для оцього першої партії поросяток, частина яких у нас залишається вдома, більша частина вже роз'їхались, тестую зараз і годую їх новим БМВД. Ним я раніше ще не користувався, так як ми проживаємо в такій зоні і в такому районі, де в нас певний монополізм, певна монополія варіантів, не дуже багато із придбанням різного роду добавок. Тому, як і завжди, в пошуку до чогось кращого, ефективнішого, економічно доцільнішого. Ну і якраз оцим от БМВД реально дуже і дуже задоволений. Але запустимо ще на ньому ще декілька партій поросяток, щоб можна було вже із впевненістю говорити, що це дійсно гарний якісний продукт. Ну а вже потім покажемо вам, чим саме годуємо наших поросяток. Але ростуть вони дуже і дуже непогано. Так що, товариство, отакі у нас справи. Працюємо, рухаємось. Тільки вперед, друзі, підписуйтесь на канал, не пошкодуйте для нас вподобайку, якщо ви її ще не натисли. Ну і, як і завжди, побачимося в наступному.